Доброго ранку, любі п'ятикласники! Сьогодні у нас з вами урок математики. Я бажаю вам творчої наснаги, гарного настрою для того, щоб ви плідно попрацювали. Темою нашого сьогоднішнього уроку є множення десяткових дробів. Для того, щоб навчитися множити десяткові дроби, ми з вами спочатку розв'яжемо ось такі дві задачі. Запишіть, будь ласка, в своїх зошитах. Задача перша. В шкільній їдальні Петрик придбав три булочки, кожна з яких коштує 10,5 гривні. Скільки грошей витратив Петрик? Запишіть, будь ласка, розв'язання цієї задачі. Розв'яжемо її за допомогою додавання. 10,5 додати 10,5 додати 10,5 дорівнює 31,5 гривні. Але якщо доданки є рівними десятковими дробами, то можна замінити дію додавання дією множення, а саме множення десяткового дробу на натуральне число. Отримали 10,5 помножити на 3, дорівнює 31,5 гривні. Запишіть, будь ласка, відповідь цієї задачі. Петрик витратив 31,5 гривні. Розв'яжемо наступну задачу. Запишіть, будь ласка, задача друга. Для ремонту підлоги в кімнаті прямокутної форми придбали 18 квадратних метрів лінолеуму. Чи вистачить його, якщо довжина кімнати 4,7 метрів, а ширина 3,5 метрів? Для того, щоб з'ясувати, чи вистачить нам придбаного лінолеуму, необхідно спочатку знайти площу кімнату, яку ремонтують. Розв'яжемо цю задачу. Запишіть, будь ласка, розв'язання. Ви знаєте, що для того, щоб знайти площу кімнати, необхідно її довжину помножити на її ширину. Але в цьому випадку ми маємо множення десяткових дробів. Перейдемо до множення натуральних чисел. Переведемо метри в сантиметри і перемножимо їх. 350 сантиметрів помножити на 470 сантиметрів дорівнює 164 500 квадратних сантиметрів. А тепер необхідно перевести квадратні сантиметри в квадратні метри. Ви знаєте, що в одному квадратному метрі 10 000 квадратних сантиметрів. Значить, в одному квадратному сантиметрі одна десятитисячна квадратного метра. Переведемо той добуток, який ми з вами отримали. Зробимо це наступним чином. 164 500 квадратних сантиметрів дорівнює 164 500 десятитисячних квадратного метра. Ми записали це за допомогою звичайного дробу. Виділимо цілу частину. Отримаємо 16,4510 тисячних квадратних метра. Запишемо це у вигляді десяткового дробу. Це буде 16,4510 тисячних квадратних метрів. Ви пам'ятаєте, що ми можемо з вами відкинути зайві нулі після коми в десятковому дробі. Зробимо це. Отримали десятковий дріб 16,45 квадратних метра. Нагадаю вам, що лінолеум у нас був придбаний для ремонту даної кімнати. І лінолеуму було 18 квадратних метрів. Чи вистачить нам його для ремонту саме цієї кімнати? Так, звичайно, вистачить. Запишіть, будь ласка, відповідь. Так, як 16,45 квадратних метра менше, ніж 18 квадратних метрів, то лінолеуму вистачить. Розв'язуючи ці дві задачі, могло виникнути таке запитання, чи можна отримати добуток простіше. Давайте з вами поглянемо, як ми розв'язували кожну задачу. Задачі перші отримали 10,5 помножити на 3, дорівнює 31,5. Якщо ми з вами помножимо натуральні числа 105 на 3, то отримаємо натуральне число 315, в якому потім необхідно відокремити одну цифру справа наліво.
Таким самим чином ми можемо з вами виконати і наступний приклад. 3,5 помножити на 4,7 дорівнює 16,45. В цьому прикладі ми відокремили справа наліва дві цифри комою. Стільки, скільки їх є в обох множниках разом. Таким чином сформулюємо правила множення десяткових дробів. Щоб перемножити два десяткових дроби, треба перемножити їх як натуральні числа, не звертаючи уваги на коми. Далі в отриманому добутку відокремити комою справа стільки цифр, скільки їх стоїть після ком в обох множниках разом. Цим правилом ми будемо користуватися з вами протягом сьогоднішнього уроку. Також воно вам знадобиться і при розв'язуванні задачі вправ далі. Запишіть, будь ласка, у своїх зошитах наступний приклад. 6,32 помножити на 5,6. Запишемо цей приклад в стовпчик. Подивіться, будь ласка, уважно. Не обов'язково писати кому під комою. Виконайте, будь ласка, множення цих десяткових дробів так, як би ви множили натуральні числа. Спочатку множимо на 6, далі множимо на 5, знаходимо суму. Тепер наша з вами задача – вірно розташувати кому в отриманому результаті. Для цього порахуємо кількість цифр в обох множниках разом. 1, 2, 3, 4. Всього 4 цифри після ком. Тому саме 4 цифри ми маємо з вами відокремити справа наліва в отриманому добутку. 1, 2, 3, 4. Ось у нас і з'явилась наша кома. Результат обчислення – 33,7792. Розв'яжемо з вами наступні приклади. Запишіть їх, будь ласка, в зошиті. 12,36 помножити на 1,4. Виконаємо множення так, якби ми множили натуральні числа. Додамо результати. А тепер уважно порахуємо кількість цифр після ком в обох множниках разом. 1, 2, 3. Саме 3 цифри ми маємо відокремити з вами справа наліво в отриманому добутку. 1, 2, 3. Ставимо кому. Запишіть, будь ласка, результат. Виконуємо наступний приклад. 1,24 помножити на 1,5. Виконуємо множення так, якби ми множили натуральні числа. 4 на 5 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 – 10 і 2 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 5 – 5 і 1 – 6. 4 на 1 – 4, 2 на 1 – 2, 1 на 1 – 1. Додаємо. Тепер нам з вами необхідно правильно розташувати кому. Рахуємо кількість цифр після ком в обох множниках. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
два, три. Розташовуємо комі. Отримали результат 1,860 тисячних. Але ви знаєте, що нуль, який в нас пишеться після коми, ми можемо відкинути. Отримали результат 1,86. Наступний приклад третій. Рахуємо кількість цифр після ком. 1, 2. Рахуємо кількість цифр після ком в добутку. 1, 2. Але у нас з вами далі цифр немає. Що ми робимо наступним? Ми маємо записати 0 перед першою цифрою в добутку і відокремити комою дві цифри. Таким чином отримали результат 0,35. Працюємо з прикладом номер 4. Перемножимо дані числа як натуральні. Знайдемо суму. Порахуємо кількість цифр після ком. 1, 2, 3, 4, 5. Відокремимо комою цифри в добутку. 1, 2, 3, 4. Як і в попередньому випадку, дописуємо нулі. Але тут їх треба дописати 2. Перевірте ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Саме 5 цифр ми відокремили комою в добутку. Розв'яжемо наступний приклад. Оскільки в нас десятковим дробом є тільки перший множник, рахуватимемо цифри тільки в першому множнику. Одна цифра відокремлюється комою в добутку. Отримали результат. Знову ж таки відкидаємо той нуль, який стоїть після коми, і отримаємо 89. Далі приклади вам доведеться розв'язувати самостійно, а результати ви будете перевіряти, дивлячись на екран. Запишіть, будь ласка, наступний приклад. 1,2 помножити на 3. Запишіть його в стовпчик. Обчисліть результат. Порахуйте кількість цифр після коми. Розташуйте кому в отриманому добутку. Сподіваюсь, саме такий результат ви отримали. Наступний приклад. 6,25 помножити на 3,4. Запишіть, будь ласка, цей приклад в стовпчик. Порахуйте, скільки у вас вийде в цьому прикладі. Порахуйте кількість цифр після ком, відокремте комою потрібну кількість цифр. Сподіваюсь, ви отримали 21,25. Якщо так, то ви працюєте вірно. Запишіть, будь ласка, приклад третій. 85 помножити на 9,8.
Запишіть приклад стовпчик. Обчисліть. Порахуйте кількість цифр після коми. Розташуйте кому в отриманому добутку. В результаті ви маєте отримати 833. Наступний приклад. 12,6 помножити на 7,5. Запишіть цей приклад в стовпчик. Обчисліть. Порахуйте результат. А тепер відокремте, будь ласка, комою потрібну кількість цифр. Оскільки в нас дві цифри після ком в множниках, у вас має вийти ось такий результат. Запишіть його в своїх зошитах. 94,5. Запишіть такий приклад. 0,75 помножити на 0,03. Запишіть його в стовпчик. Помножте. Порахуйте кількість цифр після коми. Будьте уважні. Відокремте комою потрібну кількість цифр. Сподіваюсь, що ви не забули дописати потрібну кількість нулів. В результаті отримали 0,225. Зараз ми з вами підведемо підсумки нашого уроку. Сьогодні на уроці ми навчилися множити десяткові дроби. Щоб перемножити два десяткових дроби, треба виконати множення як натуральних чисел, не звертаючи уваги на коми. Далі в отриманому добутку відокремити комою стільки цифр справа, скільки їх стоїть після ком в обох множниках разом. А тепер відкладіть ручки, ми трошки попрацюємо з вами усно. Будьте уважними. Розташуйте, будь ласка, кому в тому добутку, який отримали. Ось така правильна відповідь має у вас вийти. А тепер розташуйте кому. Сподіваюсь, що ви так її розташували. А як робити цей приклад? Не забули дописати нуль? Будьте уважні. Скільки нулів треба дописати тут? Так, два. А де кома буде розташована саме в цьому прикладі? Сподіваюсь, що ви отримали таку відповідь. Візьміть, будь ласка, свої щоденники, ручки і запишіть домашнє завдання. Якщо ви працюєте за підручником Мерзляка математика 5 клас, то ви маєте прочитати параграф 5, пункт 34 і вивчити там правила. І розв'язати номери 916 і 926. За підручником Істера математика 5 клас правила ви знайдете в параграфі 38 і розв'яжете номери 1309 і 1314. За підручником Тарасенкової математика 5 клас ви прочитаєте параграф 29 та розв'яжете правила саме з нього. І розв'яжете номери 1016 і 1047. Я бажаю вам творчих успіхів у виконанні прикладів. Будь ласка, будьте здорові і до наступних зустрічей!